Норвегія надасть Україні нові системи боротьби із безпілотниками Кортекс Тупгон. Це був би положительний сценарій, але я не вірю. Ці системи відносно нова розробка із програмних та апаратних компонентів норвезьких компаній, включно із системою спостереження та станцією дистанційного керування. У рамках постачання Норвегія також передасть бронеавтомобілі «Дінго-2», кулемети та боєприпаси для системи. Найбільший від часів холодної війни та перший за три останні роки військовий парад у Польщі. Попри величезну спеку та масштабне дійство, зібралося тисячі людей. Якому дню присвячений військовий захід та чим на ньому дивували поляки, розповість Мирослава Танська-Вікулова. Залякування Москви та гордість для поляків. У Варшаві найбільший в історії сучасної країни військовий парад. Після трирічної перерви у центрі столиці знову крокують армійці, їде техніка, а в небі – авіація. Польща святкує Національний день війська. Це 103-я річниця перемоги Польщі над більшовицькою Росією. Урочистості відбувалися під гаслом «Сильна біло-червона». Масштабний військовий парад – це демонстрація сили для потенційного агресора. А такими Польща і країни НАТО нині вважають Росію. Же як то не раз в нашій історії бувало… Поновне прийшло. Як уже не раз траплялося в нашій історії, ми знову живемо в небезпечні часи. За нашим східним кордоном уже півтора року триває повномасштабна війна. Брутальна російська агресія проти незалежної України принесла смерть, біль і страждання. Найбільший парад за останні 34 роки, попри страшенну спеку, прийшли подивитися тисячі людей. Столицею пройшла колона з 2000 військових. До них долучилися солдати зі США, Великої Британії, Хорватії та Румунії. Головною окрасою параду стала найсучасніша зброя та система захисту Польщі. Продемонстрували 200 одиниць військової техніки – польського, американського та корейського виробництва. Це БТРи «Росомаха» в різних модифікаціях, самохідні міномети «РАК», гаубиці «КРАП» і «К-9», реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», а також три типи танків – німецький «Леопард-2», південнокорейський «К-2» та американський «Абрамс». На додачу бойові машини піхоти «Борсук», машини мінного загородження «Баобабка», а ще зенітні та протиракетні комплекси «Петріот». У небі ж пролетіли 92 борти. Винищувачі F-16 і FA-50, а також F-35. Бойові вертольоти, зокрема «Блекхоуки» та американські ударні гвинтокрили «Апачі». Ми будуємо найсучаснішу систему протиповітряної оборони в Європі з надзвичайно значною участю польської оборонної промисловості. Мета цієї великої модернізації – озброїти польську армію таким чином і створити таку систему оборони, щоб ніхто ніколи не наважився на нас напасти. Щоб польському солдату не довелося воювати, щоб тільки наш потенціал був достатнім стримувальним фактором для будь-якої агресії проти Польщі. 15 серпня є не тільки оказією до зложення хоуду богатерам звичайської битви варшавської. 15 серпня – це не лише можливість віддати шану героям переможної варшавської битви і подякувати сучасним солдатам за захист нашої батьківщини. Це також ідеальний день, щоб показати нашу силу, показати, що ми побудували потужні збройні сили, які без вагань будуть ефективно захищати наші кордони. Показати, що Польща стала важливим гравцем на міжнародній арені. Участь у параді взяли і польські парашутисти. Вони спустилися з великими польськими прапорами та національним гербом. У 1920-му московських загарбників розгромили біля Варшави і відстояли незалежність. Тоді полякам здобути перемогу допомогли українські війська УНР. В історії ця подія відома як диво на Віслі. Польський президент Анджей Дуда вшанував пам'ять воїнів УНР на православному цвинтарі у Варшаві. Поклав вінок та став на одне коліно перед пам'ятником бійцям Української Народної Республіки, які разом з поляками зупинили просування більшовиків на захід.
Ну, на жаль, я мушу з вами погодитися. Пані Ларисо, ви правильно поставили діагноз. Все більше і більше ми чуємо голоси тих, які готові на продовження війни, але нахиляють нас на переговори, які є прямим шляхом до капітуляції України, бо Росія жодних змін в своїй позиції щодо України не демонструє. Навпаки, все жорсточіше стає їхня риторика. І таким чином вони всі ті вимоги, які висунули на початку цієї агресії, вони продовжують їх на них наполягати. Війна, на жаль, має великий шанс. Я взяла стратегію тепер не бліцкригу такого в гітлерівському стилі, а тривали війни на виснаження, розуміючи, що їхніх людських ресурсів і інших ресурсів може бути більше на багато, аніж українських ресурсів. І таким чином Захід має нібито таке бажання має, аби переконати нас в тому, що ми повинні піти на переговори, а це означає, поділ України за таким дуже поганим прикладом корейським або більш оптимістичним прикладом німецьким, але поділ України на дві частини, на захоплену росіянами частину, яку вони будуть русифікувати і жорстоко знищувати все українське там, і частину українську, яку вони будуть знесилювати і будуть відрізати від моря. Це крок дуже поганий, для нас це фатальний крок, тим паче, що після такої нетривалого перемир'я Росія набере сили і знову почне свій наступ, свою агресію проти України. І тому я думаю, що ні в якому разі на ці умови і на ці, скажімо, такі пропозиції нам не можна відповідати позитивно, нам не можна йти на це. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, можете пояснити мені логіку, навіщо багато грошей вкладати в Україну, допомагати фінансово підтримувати нас, допомагати усілякими видами озброєння, щоб потім не довести справу до кінця і не показати диктатору, що світовий порядок і порушення світових правил існування можливе? Я думаю, що тут є пояснення цьому. Воно полягає в доктрині Байдена, яка називається доктрина стратегічної стабільності. І вона була висунута Байденом щодо цієї ситуації. І торкається кількох речей. Насамперед, розуміння, що будь-яке зіткнення з Росією може призвести до Третьої світової ядерної війни. І це перше положення. Друге положення – ні в якому разі, згідно з цією доктриною, не допустити поразки повної і розпаду російської держави, а зберегти російську державність і, можливо, навіть і владу Путіна, що є абсолютно трагічною і стратегічною помилкою Байдена, оскільки уже практика довела, що з Путіним не можна ні про що домовлятися, що це людина, яка може на все піти. Але ще страшніша істина полягає в тому, що загрози і шантаж Путіна, в принципі, призвели до того, що отака доктрина з'явилася, і що Байден,
як людина обережна, людина вже дуже в літах великих, і яка не хоче ускладнень ніяких, обрала для себе отаку доктрину. Що не означає, що Третя світова війна не почнеться, вона почалася, на мій погляд. І ми можемо згадати початок Другої світової війни, який, звичайно, почалася ця війна, Друга світова, не 1 вересня 1939 року, коли Німеччина напала на Польщу, а принаймні в 1935 році, коли Японія почала війну проти Китаю, коли була громадянська війна в Іспанії і так далі, цілий ряд послідовних подій, одна за одною, які були, власне, ланцюговою реакцією Другої світової війни.